знову замінували лікарню. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Починаємо. Повідомлення про мінування стосувалось і однієї з лікарень Миколаєва. Про замінування адміністративної будівлі Миколаївської обласної клінічної лікарні повідомили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. 12:30 розпочали евакуацію. 367 людей ми евакуювали та 120 людей – це персонал. На сьогодні більш ніж 400 людей перебувають на стаціонарному лікуванні і близько 40 людей, які знаходяться або в післяопераційний період, або вже в реанімації. На момент перевірки жодному з пацієнтів не проводили хірургічне втручання. Всередині приміщення знаходилось 80 людей. Залишились тільки ті пацієнти, які в післяопераційному періоді, і ті, котрим за клінічними показниками заборонені такі подорожі з 4-го поверху на 1-й. З ними залишались наші співробітники – близько 40 людей. О 13:30 перевірку закінчили, вибухівку не виявили, лікарня запрацювала у звичному режимі. Катерина Балеєва, Валентина Гурова, новини ЮА Миколаїв. Медики готові реагувати на повідомлення про замінування та діяти згідно з інструкціями, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Юрій Багрянцев. Розроблений відповідний план дій на подібного роду випадки, розроблено план евакуації і всі необхідні дії. В жодному разі жоден пацієнт не залишився без медичної допомоги. Медична допомога надавалась, надається і буде надаватиметься у будь-яких умовах. Щодо замінування, я можу сказати тільки свою особисту думку, тому що я вважаю, що люди, які вчиняють подібні дії, вони, їх потрібно суворо, дуже суворо наказувати. Сьогодні, вчора у Миколаєві розпочалась 20-та спартакіада працівників засобів масової інформації. Першими були змагання з бадмінтону. Андрій Брашко – директор Миколаївського кабельного телебачення, багаторазовий учасник спартакіади. Розповідає, його команда – 17-разовий чемпіон цих змагань. Просто ми любимо спорт. Спорт – це невід'ємна частина нашого життя. У нас колектив зібраний з однодумців, колишніх та нинішніх спортсменів. І ми намагаємось ввести активний спосіб життя. І спорт нам допомагає, як у житті, так і в роботі. На спартакіаді представлені як командні, так і особисті змагання. Андрій Брашко говорить, свої шанси оцінює скептично. Я особисто для себе особливо не бачу особистих шансів. Взагалі-то я зараз на даний момент життя більше налаштований на більярд. На спартакіаді представлено 14 видів спорту, переважно олімпійські. Футбол, баскетбол, великий та настільний теніс, кульова стрільба, бадмінтон, пляжний волейбол. Організатор змагань Анатолій Білоножко. Каже, ювілейну спартакіаду присвячують українським спортсменам. Цей такий рік у нас буде передолімпійський для завоювання ліцензії на ігри Олімпіади в Токіо. І ми, як традиційно, присвячуємо наші журналістські змагання змаганням найвищого рівня. Тим паче приємно, що зараз стартують європейські ігри, в яких беруть участь теж група миколаївських спортсменів. А ми своїми масовими змаганнями підтримуємо спортсменів високого рівня. На спартакіаді представлені не тільки ігрові види спорту. У нас такі є цікаві види спорту, от ми вже започаткували протягом 2 років, ми проводимо змагання зі стрибків у воду, наприклад. Це дуже цікавий вид, ми стрибаємо там з платформи завдяки заслуженому тренеру України Сергію Гоменюку, він так долучив миколаївських журналістів до цих видів. У перший ігровий день відбувалося змагання з бадмінтону у залі. Було представлено 5 команд. Виступатимуть за круговою системою, кожен грає з кожним. Регламент спартакіади передбачає участь не тільки представників засобів масової інформації, а й членів їх родин. Катерину Мосензову, яка представляє команду Миколаївського кабельного телебачення, запросив на змагання чоловік. Виступатиме у бадмінтоні, настільному та великому тенісі та у кульовій стрільбі. Ділиться враженнями. Спільний фізкультурний рух – таке дуже цікаво. Якби не професіонали збираються і грають. Хтось трохи краще, хтось трохи гірше десь. У бадмінтоні раз на рік граєш, тому що більше не виходить. Настільний теніс, постріляти теж інколи – це цікаво. Прийти, поспілкуватися, побачити.
Спартакіада триватиме до грудня. Наприкінці року підрахують очки за підсумками усіх видів спорту та визначать переможця і призерів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв. Поки це все, я передаю слово студії «Нового дня».